На території новоствореного цьогоріч Тячівського лісгоспу планують відтворити лісомасив на площі 24 гектари. Для цього ще з осені працівники лісової охорони заготували 114 кілограмів насіння. Ну, у нас в основні породи лісоутворюючі – це бук, ялина, дуб. Трошки садимо явора, мішуємо. Окрім того, цьогоріч передбачається інновація. На площі у 1,5 гектара лісівники висадять грецький горіх. Плантація розташується на території Тернівського лісгоспу. На Ресниці дуже великий базар є. І бачу, що сильно багато людей приходить і скуповує від місцевого населення горіхи. А це як ще одна альтернатива заробітку для лісгоспу, щоб менше вирубувати насаджень, і шукаємо альтернативні шляхи для поповнення бюджету лісгоспу. Якщо експеримент вдасться, площі під горіхи збільшать. Крім того, до цієї роботи планують залучити учнів шкільних лісництв і вихованців спортивних секцій. За словами голови Тячівського лісгоспу, саджанці горіха планують закупити в Україні. Це і дешевше, та й до наших природних умов вони краще адаптовані.